20 виїздів на день. Саме стільки в середньому робить одна карета швидкої допомоги. Величезною проблемою стає те, що водії не поступаються дорогою, і швидка стоїть у заторі і втрачає дорогоцінні хвилини порятунку. Однією з таких порушників, які не пропускають швидку, стала пані Ірина. Може, розгубилась. Розгубилися, так? За кермом, тому я приймала рішення, як в цій ситуації поступити найкраще. Тому я під'їхала до авто, щоб ззаді дати можливість проїхати швидкій. Далі я притормозила, щоб вона в цей карман заїхала, поїхала за автобусом. На жаль, маніпуляція Ірини не вдалася, та карета швидкої не змогла проїхати. Капітан поліції Максим Левченко каже, такі ситуації бувають дедалі частіше. Водійка в силу своєї неосвіченості припустилася помилки. Відбулася попередженням. Вона сподівалася, що карета швидкої допомоги проїде праворуч від неї, але цього водій карети, йому потрібно було їхати ліворуч, тому йому було більш опасно робити маневр вправо, ніж їй. Старший інспектор Євген Чорновол підкреслює, від поведінки водія та його свідчень залежить, отримає він штраф чи попередження. Адже трапляється так, що учасники руху ігнорують звуковий сигнал та проблисковий маячок. У разі виявлення патрульним такого порушення, він зобов'язаний скласти відповідний адміністративний матеріал та виписати штраф порушнику. Штраф 680 гривень наразі становить за порушення, за надання переваги в русі транспортним засобом з вимкненими проблисковими маячками синього та червоного кольору. Водієм швидкої Дмитро працює вже 22 роки. Таких ситуацій, скаржиться, дуже багато. Через байдужість кермувальників навіть швидка потрапляє у ДТП. Тому просить водіїв і пішоходів поступатися дороги, аби не втратити коштовні секунди для пацієнта. Раніше, звісно, попроще було їздити. Раніше движення було менше. Водителі як-то уступали дорогу. Зараз, в зв'язку з інтенсивністю движення, нас не пропускають, то ли не слышать, то ли не видять. Це касається як учасників дорожнього движення, так і пішоходів. Ми також закликаємо учасників дорожнього руху дотримуватися правил та завжди поступатися швидкій. Медики кажуть, це може допомогти врятувати життя. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.